Парижі до пізньої ночі зустрічались міністри закордонних справ України, Франції, Німеччини та Росії – держав, що входять до так званої «нормандської четвірки». Міністр закордонних справ України Павло Клімкін пізніше розповів, що головними темами до обговорення стали деескалація і реальне припинення вогню, допуск моніторингової місії ОБСЄ до усіх районів, де переховується важке озброєння Луганська та Донецька. Голова німецького зовнішньополітичного відомства Франк-Вальтер Штайнмайер каже, що найбільшу роль у залагодженні конфлікту відіграють усі сторони. Ніхто, ні Франція, ані Німеччина не можуть дати ради з цією ситуацією. Це здатні зробити лише сторони, що задіяні у конфлікті. Україна виклала інформацію міжнародним партнерам про збільшення кількості обстрілів з боку бойовиків та про застосування ними заборонених градів та іншої важкої артилерії. Росія заперечує, що поставляє сепаратистам зброю.